Ходою та панахідою відзначили у Косові, що на Прикарпатті День Героїв. Учасники бойових дій різних періодів також відзначили особливими нагородами та подяками. Не забули і про сучасних героїв. Їх на Косівщині декілька сотень. Червоно-чорний та синьо-жовтий стяги, гімн і панахида за загиблими. Косівчани масово відзначили День Героїв. Пройшлися центральною частиною міста і відправили панахиду біля пам'ятника патріарху Романюку. Один з учасників – Дмитро Малкович. Його під час подій Революції Гідності поранили. Внаслідок травми патріот змушений був позбутися ноги. Перебило всі судини, ну і так пішло, що почалася гангрена, лікування мені нічого не дало. І в кінці кінців втратив ногу. Попри інвалідність, Дмитро займається волонтерством і вже 5 разів з продуктами та питною водою побував в зоні АТО. Утім, досі не може отримати, нарікає чоловік, статус учасника бойових дій. Мені дали заключені судмедекспертизи з Івано-Франківська, що у мене тілесних ушкоджень не виявлено. Ну, як бачите, ушкоджень не виявлено і нема, бо ноги взагалі нема. Там, де я був поранений під коліном, то ногу ампутували мені. Справжніх патріотів у залі Косівського будинку культури назбиралося чимало. Їх нагороджували та дякували за державницьку позицію. Особливу медаль отримала і Ірина Волощук. Її матір, зв'язкову УПА, що в 40-х роках вивезли у Сибір. Розвідниця вона була дуже вигідна. Якраз тим, що вона була маленька. Вона і молоденька була, бо їй було 13 років, коли вона попала в курінь. І маленького росту вона була. Худенька, маленька, ніхто би був навіть не сказав, що вона гімназистка. І вона носила ті кошики з відозмами, з листівками, навіть зброю носила у нас. Ірину та інших нащадків упівці нагородили високими нагородами. Їх з різних причин не вручали раніше особисто учасникам бойових дій. Нагороди, якщо вже не знайшли своїх власників, то щоб знайшли їхніх нащадків, якраз виготовлені такі хрести, ці хрести номерні, вручені відповідні свідоцтва. Ну і сьогодні їх передано тим нащадкам наших вояків Української повстанської армії, які є уродженці і вихідці з Косівського району. Учасників бойових дій є повернути 300 осіб, але ну, відзначаємо тих, які попадали в наші первинні організації, їхні, в нас є спілка учасників АТО, кого подали, відповідно, ми зверталися, у нас відбувалося засідання організаційного комітету, відповідно, до їх подань ми нагороджуємо тих, які вони подавали цього року. Утім, патріоти наголосили, що не за медалі та звання брали участь у визвольній боротьбі. Кажуть, протягом століть українці боролися з одним і тим самим ворогом. І ця боротьба триватиме і надалі. Нам боротися треба однозначно, тому що незалежність так легко не дається, і за неї треба боротися.